Вони перші у світі в математиці та екології. Наші справжні вундеркінди. За час повномасштабного вторгнення розумники Дніпропетровщини вибороли 13 нагород на світових змаганнях. Кажуть, хотіли якнайкраще представити Україну на міжнародному рівні. Які роботи презентували генії і що про вихованців кажуть наставники? Дивіться в наступному матеріалі. Проблема розмноження медуз у водах Дніпра. Із роботою на таку тему дніпрянка Варвара нещодавно брала участь у міжнародному конкурсі в Канаді і посіла друге місце. Я дуже пишаюся тим, що я мала честь представити саму Україну на міжнародному рівні, тому що мені здається, це дуже значно для мене самої. Тому що зараз такий час і хочеться нашу країну показати якомога краще. Та дівчина зізнається, сама б вона точно не впоралась. У змаганнях їй допомогла підтримка наставників з Малої академії наук. Завдяки їм усім, я вважаю, що ця перемога і сталася. Та науковий керівник Варі каже, робота вийшла дійсно фундаментальна, бо дівчина попрацювала на славу і принесла користь не лише Україні, а й світові. Медуза – це вона є космополітом, тобто організмом, який вже потрапив до багатьох прісноводних екосистем, і все ж вона є вселенцем. Оскільки вона дрібна, прозора, мало хто на неї звертає увагу. Ось якраз нам вдалося зафіксувати її сплеск чисельності і масово дослідити її репродуктивний цикл. Таких досліджень мало в світі. На світових змаганнях побували і хлопці з Кам'янського, щоправда, знову онлайн. Зв'язувалися з Тунісом. Та тут розумники робили дослідження вже з математики і вибороли срібло та золото. Робота, вона робить вклад у символічну динаміку, яка в свій час може використовуватися в багатьох сферах. Це і статистика, і якісь навіть біологічні системи. Працювати було навіть цікаво. Були деякі складні умови, коли, наприклад, наш науковий керівник потрапив до лікарні, але він продовжував працювати навіть звідти, тому через деякі труднощі, але ми все ж таки все здолали. Взагалі дослідження з математики, вони дуже цікаві тим, що застосування вони можуть знаходити за багато років після того, як взагалі математичні дослідження опубліковані. Але, на мою думку, ця робота може бути використана в криптографії, наприклад, бо там питання відновлення теж, воно наразі дуже актуальне, знаходження там інших шифрів криптографічних і взагалі механізмів кодування інформації. Тим часом у Малій академії про вихованців кажуть як про золоту молодь, хоча й додають, за час Великої війни вони стали вже зовсім дорослі. Діти, вони подорослішали, просто за деякі хвилини, за деякі дні, перші дні війни вони стали набагато дорослішими. Тому, розуміючи прекрасно свою відповідальність за те, що вони роблять, за участь в тих конкурсах. І з початку вторгнення вихованці регіонального відділення Малої академії наук взяли участь у 18 міжнародних конкурсах і привезли додому 13 нагород. З них 9 золоті, 2 срібні та 2 бронзові. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».